Бачимо ми таку картину в районі залізничного вокзалу, дуже багато безпритульних, які одягнені не за сезоном. Тому ми ініціюємо, можливо, на все місто Сміло акцію «Одягни людину». Ми тепер будемо впроваджувати такі дії. Будемо брати теплий одяг і взуття і вішати на вішаках в районі залізничного вокзалу, буквально на дерева. Там буквально таблички чіпляються, такий формат А4. Одягніться, якщо вам холодно. Все отак. Ми з нашими фахівцями плануємо попередньо локацію для проведення цієї акції. Сквер біля залізничної станції Тараса Шевченка і лінійне відділення поліції, там де їх найбільше є. Запрошуємо приєднатися інших містян до нашої акції.